Южному відзначили свято єдності. День Соборності в місті розпочався з покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченко. До урочистого мітингу долучились посадовці, комунальники, військові та небайдужі містяни. Віками йде боротьба за об'єднання України, тому що історія про це говорить. І сьогодні, навіть на сьогодні, вже 21 століття, але все рівно питання стоїть по об'єднанню України, щоб була Україна єдина. І завжди в нас якийсь розподіл схід-захід. Безумовно, вже я думаю, що прийшов той час, коли ми всі повинні розуміти, що Україна єдина і Україна признана світом, Україна має свої кордони, Україна незалежна. В українському календарі дата 22 січня посідає одне з провідних місць. Так, саме 22 січня 1918 року четвертим універсалом Центральної Ради було проголошено незалежність Української Народної Республіки. Роком пізніше, 22 січня 1919 року, у Києві на Софіївській площі було проголошено акт злуки українських земель в єдину Україну. Стверджувалося об'єднання двох тодішніх держав – УНР та ЗУНР, що постали на уламках Російської і Австро-Угорської імперій, в єдину соборну українську державу. Яскравим проявом єдності, прагнення українського народу до свободи, став живий ланцюг. Цю акцію організували представники народного руху. Символічне возз'єднання відбулося 21 січня 1990 року з нагоди 71-ї річниці проголошення акта злуки. Мільйони тоді ще радянських українців узялися за руки від Києва до Львова. Відтоді в Україні живі ланцюги створювались неодноразово, символізуючи єдність українського народу. Статус свята державного значення День Соборності України отримав в 1999 році. Відзначення Дня Єдності є особливо актуальним і для сьогодення. Особливо зараз, в настоящее время, коли у нас йде війна, на велике значення має. Треба більше виступлень і привчати молодіж до патріотизму. Зараз в Україні найбільше, саме на цьому треба акцентувати увагу, тому що у нас на Сході самі знаєте, що відбувається. І це не дуже є приємно. Треба Україну об'єднувати знову, щоб вона була цілісною. Не треба розділяти. У нас немає там україноязичних, рускоязичних. Ми всі одна єдина нація. Ми всі українці. Цим треба пишатися. Тема єдності та соборності стала провідним мотивом у програмі літературно-виховного вечора «Від заходу до сходу». Її підготували режисери та колективи Палацу культури «Дружба». Святкова постанова розпочалась виконанням гімну України. Далі зі сцени пролунали історичні та сучасні пісні та віршовані композиції. Гості вечора переглянули фільм-хроніку з описом подій минулого століття. Режисер Альона Назарук розповіла про роботу над сценарієм. Історичні факти, вони одні, ми відштовхуємося саме від них і за основу беремо саме їх, тому що молоді потрібно показувати, розказувати, якось демонструвати і наглядно це все показувати, щоб вони трошечки запам'ятали і нашу історію, і все, що відбувалося колись, і коли наші прадіди скільки покладено життів, щоб досягнути от цього, що сьогодні є. І зараз ще наші хлопці воюють за нашу соборність, за нашу єдність, за нашу незалежність. І ми схиляємося і до літературної частини, і до історичної. Використовуємо і музичний матеріал, і всі інші, щоб не було сумно нашим глядачам, щоб вони і щось запам'ятали з історії, і щоб їм було і весело це дивитися завдяки от нашим музичним номерам. Молодь свою вчу, всі, хто ходить до мене в театр, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють, ми знаємо, що якщо ми готуємо захід, ми вивчаємо цю тему, я вчу, розповідаю їм, що відбувалося, як це відбувалося, і хочу, щоб цим самим і вони несли теж в маси, несли, от розповідали своїм друзям, бо, можливо, хтось і не чув про це. Глядачами літературно-виховного вечора стали учні старших класів, южненські посадовці та освітяни.
Розповісти молоді про важливість історичних надбань та єднання українського народу було одним із основних завдань творчого заходу. Діти, вони не дуже полюбляють вчити історію, тому що вважають, що це їм не знадобиться в житті. Їм не цікава історія в школі, але так, заохочуючи їх завдяки мистецтву, можна вивчити історію. У нас територія дуже велика, і це показує, що хоча є якісь розбіжності, мабуть, у політичних поглядах, у релігійних, але ми українці і ми одне ціле. То, що всі українці об'єднались, створили один великий, стали один ланцюг від Києва до Франківська. Дуже сподобався відеоролик, він був дуже цікавим. Дуже сподобався завдяки йому, взагалі сподобалось свято, що він був дуже інформаційним, можна так сказати. Скажіть, як ви вважаєте, чи потрібно такі заходи проводити в сучасному? Так, так, звісно. А чому? Тому що це дуже об'єднання українців, у нас так. Дуже маленьке місто, і такі заходи необхідні, мені здається. Для того, щоб утворити нашу культуру, щоб не забувати про це. Також з нагоди Дня Соборності міський музей підготував тематичний стенд. Експозиція розповідає глядачам історію підписання акту Злуки у 1919 році. Історія цих подій представлена в численних світлинах та документах.